У Полтаві військовим з Харківщини передали квадрокоптер, на який збирали 2,5 місяці. Чому він необхідний? Це мрія кожного пілота. Пункт видачі гуманітарної допомоги «Тепла кофта» готується до відкриття за новою адресою. Куди зможуть звернутися переселенці? Дуже часто питають постіль, там одяг зимовий, якісь електроприлади. У школах Полтавщини почали викладати за оновленими навчальними програмами. Що змінилося? Несли теми, які пов'язані із безпекою воєнний час. Мультипредметний тест у регіоні. Скільки учасників та чи були порушення? Трошечки нервувало, але не можна сказати, що дуже. Військовий аеророзвідник Дмитро Нікітін розглядає квадрокоптер, який придбали для 127-ї бригади Харківської тероборони, у якій він служить. Це квадрокоптер DJI Matrix 30T. Це мрія кожного пілота. Цей квадрокоптер вміє сканувати поверхню землі. І майже в онлайні ми можемо скласти 3D-карту, де буде зафіксовані всі інженерні споруди, які зроблені, будь-то окопи, капоніри, там, бліндажі. Ми можемо зафіксувати, де знаходиться ворожа техніка. Ми можемо побачити техніку на відстані до 7 кілометрів і на відстані до 4 кілометрів ми можемо побачити пересування особового складу. Придбали квадрокоптер за гроші, які дали люди. Збір ініціювали військові разом із Полтавським благодійним фондом Help Group. До нас звернулося командування, також звернулись хлопці, які займаються дронами, які займаються розвідкою, які знаходяться на передовій в місті Харків, Харківська область. Звернулись до нас з проханням відкрити збір на цю пташку. Використовуватиме апарат Дмитро Нікітін разом із побратимами. До війни чоловік працював із квадрокоптерами. Говорить, коли знайомі запропонували застосувати свої навики на війні, відразу погодився. Кажуть, твої скіли зараз потрібні. Там готові, каже, готові. Спочатку було складно, тому що люди не розуміють, чому розвіддрон може коштувати дорожче, ніж бойовий дрон. Всього було зібрано 700 тисяч гривень. Це якраз хватило закупити дрон і батареї для нього. Тому що одна батарея вистачає на 40 хвилин польоту, ми закупили 8. І він буде виконувати вже завтра свої бойові завдання. Паралельно для цієї ж 127-ї бригади благодійний фонд збирає гроші на ремонт автомобілів. Для цього потрібно 323 тисячі гривень. Віра Чиж та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 54 650 російських військових. Знищено, зокрема, 4720 бойових броньованих машин та 2212 танків. Понад 1300 артсистем та 168 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 920 безпілотників, понад 450 літаків та гелікоптерів, а ще 3581 одиницю автомобільної техніки. Збито 238 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів. У Карлівці 39-річний мотоцикліст з'їхав за межі мосту та зіткнувся зі сходами шляхопроводу. Сталося це 19 вересня близько опівдня, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. З місця аварії водія доставили до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Через отримані травми він помер у медзакладі. Обставини та причини аварії з'ясовують. Кримінальне провадження розпочали за частиною 2 статті «Порушення правил безпеки дорожнього руху». У Лубнах розшукують рятувальника Станіслава Проценка, який безвісти зник майже тиждень тому. Правоохоронці розслідують справу як умисне вбивство. Про це розповіла речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша. 23-річний Станіслав Проценко зник пізно ввечері 13 вересня. За інформацією рідних, о 23-й годині він виїхав на своєму автомобілі «Шкода Тур» чорного кольору, державний номерний знак ВО-0470ВА. І на сьогоднішній день зв'язок із чоловіком відсутній. Наразі поліції Лубенщини проводяться оперативні заходи та пошукові заходи, спрямовані на розшук даного чоловіка. Він виїхав з Лубен до СМТ Оржиця по брата, який йому зателефонував на передодні того, як їхати там буквально з 10 до 11, наскільки мені відомо. Я дзвонила через півгодини. Він уже не виходить на зв'язок. Ми зверталися і в поліцію, і в ДСНС, так як мій чоловік працівник ДСНС, він інспектор пожежної охорони. Ні слідів, абсолютно.
Волонтер Володимир Соколов готує пункт видачі гуманітарної допомоги «Тепла кофта» до відкриття за новою адресою у Полтаві. Чоловік заносить коробки з одягом. Вже будемо найближчим часом займатися сортуванням речей, перебирати, що для діток, можливо, ще буде потреба у гігієні, памперсах. Ці речі люди приносили до приміщення, яке розташовувалося на вулиці Соборності. Однак його довелося звільнити, а нове шукали тиждень. Зараз ми знаходимося у приміщенні Полтавської обласної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського за адресою Небесної Сотні, 17. Розпочинаємо свою роботу з четверга. Режим роботи з 9 до 16. За словами волонтерки Анни Бокарової, пункт видачі гуманітарної допомоги «Тепла кофта» працює від початку повномасштабної війни. За цей час переїздили двічі, бо власники, які безплатно надавали приміщення, змінювали умови оренди на оплату. Усього за 6 місяців роботи видали 200 тонн речей. Це, зокрема, дитячий, жіночий та чоловічий одяг, а також постільну білизну. Нове місце для пункту видачі надали безплатно, а гуманітарний штаб, який тут діяв до цього, передав усі речі теплій кофті. Їх видаватимуть полтавцям та переселенцям. Люди в основному десь з Харківської області, з Донецької, з Луганської, це зазвичай, потребують по-різному. Багато матерів з дітьми, з маленькими дітьми, це памперси, дитяче харчування, та загалом потребують усього. Речі, ковдри, іграшки. Дуже часто питають постіль, там, одяг зимовий, якісь електроприлади. Можна полтавцям це приносити, по змозі все дуже знадобиться. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава. У восьмикласників однієї зі шкіл Коломацької громади урок з основ здоров'я. Тема – попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів. Я думаю, що потрібно вводити теми про вибухонебезпечні боєприпаси, тому що деякі діти можуть цього не знати і втрапляти в якусь небезпеку або якісь неприємні ситуації. Ця тема належить до розділу навчального предмета, який цьогоріч розширило Міністерство освіти. Зазвичай основну увагу ми приділяли поняттю саме здоров'я. Це було об'єктом нашого вивчення. Хоча про безпеку ми також говорили, але безпеку ми розглядали більше безпеку побутову. В зв'язку з тим, що почалася війна і безпека вийшла на перший план, і здоров'я дітей, і наше здоров'я залежить саме від безпечної ситуації, яка є на сьогоднішній день. В основах здоров'я розширили тему «Безпека та здоров'я», а саме внесли теми, які пов'язані із безпекою воєнний час. Переглянули та оновили зміст навчальних програм для 6-11 класів. Зробили це через повномасштабну війну, каже Юрій Кононенко. Що стосується історичних курсів, то ці зміни стосуються найновішої історії України і світу і насамперед подій, які безпосередньо пов'язані з агресією Російської Федерації. Це те, що відбувалося починаючи з 2014 року. Зокрема, тепер дуже важливо, щоб всі правильно розуміли, що таке рашизм, що таке русський мір, що таке, наприклад, там присвоєння суверенітету або русифікація. Зміст програм оновили для предметів «Історія України», «Всесвітня історія», «Захист України», «Основи здоров'я», «Правознавство», «Географія», «Зарубіжна література». А ще з переліку рекомендованих для використання в освітньому процесі вилучили програми з вивчення російської літератури та мови. Натомість додали інші твори зарубіжних письменників, каже Юрій Кононенко. В курсі зарубіжної літератури письменники, які писали російською мовою, їхня творчість вивчатиметься у тому випадку і залишені вони для вивчення у тому випадку, якщо їх життя і творчість були тісно пов'язані з Україною. Кожного року нам видають методичні рекомендації до кожного предмету. І саме в цьому році методичні рекомендації з основ здоров'я і були націлені на те, на ці нові теми, які були введені в нову програму. І відповідно були посилання і інформація, і посилання на сайти, де знаходиться дана інформація. За словами Вікторії Пескун, на уроках також вивчають сигнали небезпеки та правила евакуації.
Спочатку у нас були пробні евакуації. Ми якось не прийняли це всерйоз, але ми все одно спустилися, все зробили, як сказали нам. Нам пояснювали, говорили наші, як не можна, як можна. Говорили, що ми неправильно зробили, що ми правильно зробили. А в слідуючі рази вже ми все правильно робили без помилок. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина. Випускниця наукового ліцею номер 3 у Полтаві Марія Шевченко приблизно 2 місяці тому склала національний мультипредметний тест. Його вперше запровадили замість зовнішнього незалежного оцінювання через повномасштабну війну в Україні. Трошечки нервувала, але не можна сказати, що дуже, оскільки я була впевнена в своєму результаті, та це не було для мене великою проблемою. На Полтавщині діяло 17 тимчасових екзаменаційних центрів, де облаштували необхідною технікою близько сотні аудиторій. Цей тест за допомогою комп'ютерів складали у регіоні майже 8,5 тисяч учасників, каже Наталія Барболіна. Зареєстровано понад 9 тисяч учасників. 92% із зареєстрованих з'явилися на тимчасові екзаменаційні центри. Серед учасників були у нас і випускники із Харківської області, із Сумської, із Дніпропетровської, із Луганської. Якихось порушень для отримання більш високого результату чи сподівання на цей результат все-таки не було. З математики отримала 200, з української мови 187, з історії 160. Хотілося б з історії трошки більше, але так як до неї я не готувалася, то для мене це прекрасний результат. Марія складала тест під час основної сесії, яка тривала до 10 серпня, а до 12 серпня учасники отримали свої результати. Крім того, було ще 2 сесії – додаткова у серпні та спеціальна у вересні. Учасники останньої оцінки отримали до 19 вересня. Додаткова сесія для тих, хто зареєструвався, але не може взяти участь під час основної сесії, а відразу реєструються на додаткову. Але були й ті, які просто не змогли, вони мали право, якщо довга тривога, написати заяву на участь в додатковій сесії. На спеціальну сесію, вже, як правило, йшли ті, хто не потрапив на основну, хто не потрапив на додаткову. Ми прийшли в аудиторію, нам розказали правила безпеки, ми прочитали інструкцію, погодилися, що ми складаємо тест. Потім розпочався час, ми виконували завдання. Були завдання на виборі правильної відповіді, потім було декілька відповідностей, а з математики було 2 завдання – це вписати відповідь, самі 2 останніх. Згідно з наказом Міністерства освіти 2023 року, із 22 травня до 14 липня планують влаштувати зовнішнє незалежне оцінювання з понад десятка предметів, як і раніше. Це, зокрема, українська мова та література, математика та історія України 2 рівнів складності, а ще 4 іноземні мови – біологія, географія, фізика та хімія. Результати ЗНО 2023-го випускникам шкіл також зарахують як державну підсумкову атестацію, яку цьогоріч було скасовано. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі без опадів, у день короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні – плюс 5, плюс 10 градусів. У день від 13 до 18 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 7 до 9 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 15 до 17 градусів тепла.